Труїла Шкідниківа заробила кримінальну відповідальність. 14 кущів коноплі міліціянти знайшли на подвір'ї жительки Сумського району. Жінка божиться, продавати не збиралася, вирощувала коноплю виключно з метою оборони від шкідників. Аромат ганяє. Також я можу вам перебрати і м'ята, і полинь, і всі ці самі культури садяться, і чорнобривці, і ноготки. Ви ж бачите, все кругом насаджено, щоб якось боротися з вредителями. Тому що одною хімією просто травити себе не хочеться. Коли нами було виявлено рослини коноплі на городі, було видно, що за ними добре доглядають. А саме вони були прополені, були відсутні будь-які інші бур'яни на городі. Санкція статті передбачає або штраф, або обмеження волі до 3 років.